За останню добу діагноз коронавірус почули 280 жителів Одеської області, з них 136 – одесити. Не минулося без летальних випадків. Від ускладнень померло 5 інфікованих. Під наглядом лікарів з підозрою на COVID-19 перебуває 236 пацієнтів. Зареєстровано 5 нових випадків зараження коронавірусом у дітей віком від 5 до 16 років. Усі вони перебувають на самоізоляції. Загалом протягом пандемії в області було зафіксовано 14 064 випадки інфікування, з них 211 летальних. В області визначено 16 лікарень для надання медичної допомоги пацієнтам з підозрою на інфікування та підтвердження коронавірусної хвороби. На сьогодні загружені становить 69%, але це є і підозра, і підтвердження. Одещина, як і раніше, залишається в жовтій та помаранчевій зонах. До останньої входять Біляївка, Ізмаїл, Теплодар, а також Арцизькі, Березівські, Біляївські, Болградські, Лиманські, Овідіопольські, Тарутинські і Подільські райони. Оновлене зонування на території України набере чинності в понеділок, 5 жовтня.